Нині цей рудий на ім'я Джой без остраху підходить до людей та вільно бігає по території притулку. А ще кілька місяців тому його привезли сюди скаліченого та пораненого. Над Джоєм змалечку знущався хазяїн, який зламав собаці лапи та гасив на морді прив'язаної до батареї тварини недопалки. А це промінчик. Його знайшли на узбіччі дороги, збитого автівкою. Він не міг ходити та переніс кілька операцій. І подібна історія у майже кожного чотирилапого мешканця притулку, який рік тому створила у Добропіллі родина Тетяни та Олексія Пустовойтових. Переважно тут вуличні собаки та коти, але деякі з тварин колись мали господарів. І це найжахливіше, каже Тетяна. Домашня тварина не пристосована до життя на вулиці, вона не знає, як добути їжу, вона не знає, їх просто викидають, і вони тихенько помирали. Зараз у притулку 46 чотирилапих постояльців. Якщо дозволяють медичні показники, їх стерилізують. Кожна тварина має власний ветеринарний паспорт, всі необхідні щеплення та запис у журналі обліку, який Тетяна веде з початку роботи притулку. За весь час його існування тут побувало вже більше 200 тварин. Знайти їм нові родини нелегко, бо своїх вихованців Тетяна віддає тільки якщо у новій домівці для них створять комфортні умови та підпишуть договір, згідно з яким вона зможе іноді відвідувати тварину. Мрія така, щоб у нас черги стояли за цуценятами, за кошенятами, а ми відбір вели, як це робиться в цивілізованих странах в Європі. Людина проходить медичний догляд, приносить довідку від психіатра, показує умови, дохід свій. Ми не віддаємо на ланцюг собак, вольєр або просто на подвір'ї, їх можна привчити собаку. Хочуть маленьку без шерсті собачку на вулицю. Дзвоночок. Ми пояснюємо, що така собачка повинна бути в будинку. Притулок, створений Тетяною, ніколи не мав постійного фінансування. Гроші, які витрачаються на лікування – це благодійні внески небайдужих містян та власний бюджет Тетяни та Олексія. Все, що є на території, також створене подружжям власноруч. Вони проводять тут майже весь вільний час. Колишній приватний будинок тепер облаштований спеціально для тварин. Щоб придбати ділянку, Тетяна разом із небайдужими городянами довго збирали кошти. Вона розповідає, що коли купили будівлю, тут не було нічого, навіть паркану. Ніякі не меценати, ніякі не олігархи, ніякі партії, ніхто. Звичайні просто люди, які довіряють, бачать роботу, бачать чеки завжди. Я сама і лікар, і мама, і прибиральниця, і бухгалтер. Ця справа, чим вона для мене важлива, по-перше, тим, що я люблю, і я бачу, що вони живі, і це така радість, я не можу передати словами. Жінка мріє добудувати ще вольєри, щоб кожна тварина мала власну будку та територію для вигулу. Облаштувати зону карантину для важкохворих, бо зараз їх доглядають всіх разом у будинку. Але найголовніше, чого потребують чотирилапі вихованці Тетяни, це звичайна увага та любов. Адже більшість з них колись пройшла через людську жорстокість.